Ми підтверджуємо, що слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань сьогодні були проведені обшуки в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 306 Кримінального кодексу. Відповідно, обшуки проводились за ухвалою слідчого судді. Мета обшуку – відшукання матеріалів кримінального провадження, які були розпочаті за заявою громадської організації. Наразі тривають інші слідчі розшукові дії у цьому кримінальному провадженні. Мета обшуку частково була досягнута.